Захід Білорусі, Гродзенський район. В вашій увазі перший урожай груші Брянська красавиця. Ось така пригажуня. Подлічив, перший урожай буде 39 груш. І зараз ми побачимо, якої є ваги цієї груші. Ось, наприклад, гета 351. Ну, давайте такую зважим. 547. Ось гетую. Мабуть, рекордсмен. 741 грам. Далі, ну ось гетая. 590 грам. Ну и вот давайте маленькую. 298 грамм. Вернем рекордсмена и скажем, что это сапраўдная брянская красавица.